зацікавило комп'ютери, і, в принципі, я дуже задоволена навчанням. 5 років я вважаю, що залишили свій слід позитивно. Тяжко сказати, бо я не дуже вникала в його навчання. Я бачила, що він розвивається, що він для нього щось нове, цікаве, і він вивчає, то задоволені. Він поставив свою мету навчатися далі. Тобто він знайшов, мабуть, свою професію. Ким тепер хоче стати? Ким? Айтішником. Ким ще може бути? Йому подобалося все. Він ходив з задоволенням на навчання. Справді, якщо він до школи не хотів іти, то в суботу йому ніколи нічого не боліло, і він з задоволенням сюди йшов. Я рекомендую мову комп'ютерну академію, тому що вона дає знання. Цікаво навчатися, і, в принципі, в мене росте дочка, і я думаю, що ми продовжимо вас вчитися, але трошки пізніше.